На арені усі з подивом роздивляються ось ці зовсім не сценічні конструкції. Кожен намагається зрозуміти, що ж це за виступ зараз буде. А тим часом за лаштунками опанувати себе марно намагаються Сашко та Женя, для яких і приготоване знаряддя на арені. Займаємося стріт-воркаутом та робота на вулиці, якби зв'язана з собственним весом. Півроку тому майбутній кухар-кондитер Сашко після зміни забіг на найближчий спортмайданчик підкачатися. Та побачивши, що виробляє на звичайному дворовому турніку Женя, не повірив своїм очам. Я увидел что-то большее, что он делает, и меня это поразило, я сказал ему, научи меня. Чуть-чуть вперед уходи, давай, держи. Мне не получалось, я злился, он говорит, Саня, взбодрись, все будет хорошо. Дружба началась именно с этого, так сказать, да. Сьогодні друзі вперше виходять з двору і одразу на велику сцену. Тож Женя розуміє, на ньому подвійна відповідальність. І учня свого він повинен підтримати. І сам, як тренер, права на помилку не має. А ви скільки в місті вже тренуєтесь? Если честно, полгода где-то. Ну, год, ой, где-то неделю. Ой, не неделю. Полгода. Тихо. Ви вдохнули? Ні. Ну, просто месяц мы с ним занимались, а потом я сам занимался. В разных городах. Класс, ребята, вы даже двигаетесь одинаково, когда разговариваете со мной. Волнуемся, наверное. Я вас поддержу и буду за вас болеть и буду кричать. Не волнуйтесь. Угу. Ладно? Да, спасибо большое. Хорошо. Парни, классно. Мне кажется, у вас получилось. Молодцы. Мне лично вы понравились. Я думаю, девчонки меня поддержат. Парни, классные, яркие. Чего уж скрывать. Я говорю «да». Спасибо.
Ну, ти якось занадто, мені здається, оптимістично. Мені здається, що ви могли краще підготуватися. Судячи з того, що я бачу в анкеті, один з вас більш досвідчений – це Женя, так? А Саша менш досвідчений – це видно, неозброєним оком. Якраз для мене, на відміну від Слави, шоу не вийшло. І це означає, що я вважаю вас ще недостатньо підготовленими для виступу подальшого в нашому шоу. Злий дядько. Ігор, парни воркаутовських консерваторій не закінчували. Зрителі, підтримуйте, ребят, ребята з вулиці прийшли. Слишком строго, мені кажеться, слишком строго. Хлопці, ви потенційно дуже сильні учасники, але в цьому сезоні, мені здається, недостатньо підготовлені саме як учасники шоу-конкурсу. Шоу «Україна має талант». Тому ні, сьогодні. Вдар його, Слава, вдар. Я дозволяю. Я присоединяюсь к зрителям. Мой любимый момент, когда вы вышли все-таки из состояния того, что это физически тяжело, да, и это нагрузка, и вы краснеете, у вас глаза вылазят, и помахали вот так вот ручкой. Вот это интересно, я думаю, что если мы вас еще увидим, это нужно использовать. Ну и Саня, надеюсь, все-таки доработает и дотянет. У нас действительно очень много сильных участников в этом сезоне. Мне кажется, что и вы достаточно сильны. Я скажу «да». Это значит, готовьтесь, будьте крутыми. До свидания. До свидания, спасибо. А что так завелась? Ну вышли хлопцы в майках. Я нервничаю. Я против несправедливости. Так Андрей уже заздрит. А Саша злито занимается. Да слушай, ну молодцы, 17 лет пацану. 17. Себя в 17 помню. Ой, лучше не надо. Вы, конечно, очень красивые парни. Спасибо. Спасибо большое. О, видно, Оксана тоже за тебя, мабуть. Вау, какие вы хлопцы. Мне было приятно познакомиться, до встречи. Вам тоже. Поздравляю. Вы очень приятная женщина. Ой, спасибо большое. До свидания. До свидания.